Привіт, Михайло Відякін на зв'язку. Якщо проекти для тебе не просто робота, а спосіб життя, тоді давай знайомитися ближче. Я вже понад 20 років займаюся проектами в різних секторах економіки і запрошую тебе на курс 14 занять, де ми з командою практиків-експертів розкладемо проектні офіси по поличках. Що таке Lemberg PM Moscow? Це твій квиток до структурованих знань та практик. Забудь про нудні лекції. Ми будемо розбиратися на реальних кейсах, ділитися лайфхаками та прокачувати твої PMO-скили. Від історії виникнення проектного управління до розуміння необхідності побудови власного офісу проєктів, я це розжую на своїх перших заняттях та зроблю це дуже цікаво. І ще обіцяю купу корисних знайомств та онлайн-нетворкінг. Ну що ж, PMO-паті починається. Реєструйся на курси і прокачай свою кар'єру разом з нами. До зустрічі!